Богдан, я звертаюсь до тебе. Чи ти бажаєш жити в шлюбі благословенному і освяченому Господом з Анечкою? Бажаєш? Для того потрібна вірність. Ти готовий пронести вірність, бути вірним їй і тільки їй по всі дні вашого спільного подружнього життя. В радощах, коли буде крепко радісно, коли буде, можливо, не зовсім радісно, але зберегти вірність. Ти готовий пронести вірність? Анечко, тепер стосується тебе. Ти також бажаєш, щоб шлюб був благословений і освячений Господом? Для того потрібно, Слово Господнє говорить, що зберегти вірність. Вірність через усе життя. От я познайомився в одній кав'ярні. Ми поспілкувалися трішки, а потім через деякий час Артем до мене написав. І так, вийшло, що у нас сьогодні весілля. Ну, мені вона зразу сподобалась. Він мені сподобався своєю такою, якби, прямотою і чесністю, і такий простий дуже показався. Моя кохана Анюта, я тебе дуже сильно кохаю. І буду кохати все життя. Тьом, я обіцяю тобі любити тебе все життя, піклуватися про тебе і робити завжди так, щоб ти завжди посміхався і щоб був саме щасливий зі мною. Love's not time's fool. Though rosy lips and cheeks within his bending sickle's compass come, love alters not with his brief hours and weeks, but bears it out even to the edge of doom. Love's not time's fool. Найкраще, що взагалі сталося в моєму житті, це він. Я дуже вдячна Богові, що він подарував його мені. Моя Анюта кохана, я тобі обіцяю, що буду завжди поряд у всіх випадках в житті.